Фізика, механіка, оптика, анатомія, акустика – це дуже круто та захоплююче. І сьогодні ми переконаємось у цьому особисто. Друзі, на нас чекає екскурсія музеєм цікавої, ну просто цікавенної науки. Близько 70 експонатів пояснюють явища, з якими ми усі маємо справу ледь не щодня, але не завжди розуміємо їхній принцип. Зонтик прямий, правильно? Угу. А хтось вирізав для нього таке от криволінійне отверстие. Зонтик проходит через него, не цепляясь. Если, Маша, вы знакомы с начертательной геометрией, мы могли бы с вами поговорить о том, как это происходит и почему. А для тех, кто не знаком с начерталкой, просто маленькое чудо. Наступні експонати доводять, що не варто завжди довіряти власним очам. Вы видите здесь спираль? Так. Поставьте, пожалуйста, палец на спиральную линию в любом месте. И проведите по спирали пальцем, только аккуратно, никуда не уходя с линии. У нас времени много. Здається, я по колу ходжу. Так, вы ходите по колу. Спирали здесь нет. Здесь концентрические замкнутые окружности. Виявляється, складні на перший погляд речі легко зрозуміти на простих прикладах. Эти шарики имеют массу одинаковую, и поэтому, если мы ударяем одним шариком, то, согласно третьего закона Ньютона, сила действия равна силе противодействия, и реакция должна быть адекватной. То есть реагирует, конечно же, один шарик. Запускаем 4, ответит сколько? 4, а у нас их 3. А закон действует всегда, поэтому ответит 4. Давайте попробуем запустить 5. Остається всього 2, але закон є закон. І відповідає, звісно, 5. А тепер спостерігаємо, як у природі утворюються хвилі. Електромагнітні, звукові, водні, будь-які. Ось таким образом. Я відклоняю всі шарики одновременно і вибираю рамку. Ми бачимо волну. Але це тільки начало. Зараз шарики розбігуться в різні сторони, будуть рухатися хаотично. Але на короткий міг вони вистроються в 4 ниті. Поймайте цей міг. Видели? А теперь они перестраиваются в 3 нити. Угу. А после этого будет, угадайте, сколько? 2. Ну. Класс. І експеримент, який вразив найдужче, змусити моє тіло рухатися зможе звичайне колесо. Станьте на диск. Я вас придерживаю, вам буде удобно центруватися, центруйтесь на диск. А теперь смотрите, Маша, я раскручу сейчас колесо и отпущу. А ваша задача – изменить положение оси вращения. Положить колесо вот так, горизонтально. Окей? Держите? Поехали. Давай. На другую сторону. Мы с вами едем на велосипеде и думаем, что это мы держим равновесие. А на самом деле велосипед удерживает нас в равновесии. Далі експеримент, від якого жодна кулька не постраждала. Эта распределенная нагрузка, которая на каждый гвоздик приходится, настолько мала, что ее не хватает даже, чтобы проколоть воздушный шарик. Ой! А тепер крихітні штучні блискавки по нашому велінню. Точно такие же мы видим в атмосфере во время грозы. Но там напряжение на порядке выше, и молния сгорает мгновенно, плазма разогревается до горячего состояния. У нас молнии маленькие и ручные, и когда вы прикоснетесь пальцем к шарику, прикоснитесь, вы создаете точку концентрации заряда, и молнии собираются в жгутик. И он бегает за вашим пальцем, потому что вы повелительница молнии. Класс, я знайшла своє покликання. Можливо, вам завжди було цікаво, як влаштована чорна діра. Тоді дивіться уважно. В пространственно-временному континууме образується вот такая воронка. В гравітаційному полі образується вот такая воронка, гравітаційна воронка. І попадає в неї тіла з меншими масами, ведуть себе так же, як в нашому макеті, в нашій чорній дірі, веде себе монетка.
постоянно ускоряясь, скользит по поверхности воронки и исчезает в черной дыре. Вот что примерно происходит в черной дыре. Только там это планеты, галактики, звездные скопления, звезды. Вразитися, надихнутися, розвеселитися та дізнатися багато нового можна у музеї цікавої науки, що на другому поверсі центрального ринку Дніпра. Приходьте за магією!